Всім привіт з 26 липня. Скучила за вами. Вирішила познімати те, що я купила. По дорогі додому купила ось такі фрукти. Значить, персик 50, абрикос 25 і слива 40. Ну, дуже смачні і солодкі. Бонні купила ось такий корм Жозера. Ну, щось дала, вона не в захваті. Ну, буде... Що робити? Це так, беру для дресирування, як лакомство. Дома вона його не їсть. От. Ще брала таблетку Сімпаріко Тріо, щось вона вирвала від нього. Не знаю, напевно, більше не буду купляти, хоча рік уже купляю. Буду капати від двох кліщів. Так, так от, такі справи. Також купила, у чоловіка день народження було, купила подарунок йому, відправлю. Я йому завжди дарую корисні подарунки. І зараз покажу. Переміщуємося на кухню. Так, ось мої покупки. Значить, дивіться, я йому купила для суставів, так як у нього пластина в нозі і коліна болять. Ось такі от. Спілкувалася з лікарем, самий гарний комплекс зараз, хондроітін, тут глюкозамін для суставів, от, для стимуляції відновлення речової тканини та зменшення больового суглобу, больового синдрому у суглобах та хребті. Ось така, 600 гривень. Також гель для душа великий. І мені сказали, що цей хондроітін не сприймається, якщо занадто мало вітаміна D. Ну, зараз літо, я думаю, вітаміна D в нього достатньо, але на всякий пожарний купила ось такий C плюс D плюс цинк. Хай поп'є місце з цим. Оце я ще що-небудь докуплю, от вафлі буду відправляти, щось смачненьке таке, їжа там є, а от таке щось потребує. Так, що я купила в АТБ і на ринку? Значить так, я купила, не знову, хто там дивиться моє сообщество, бачили, що там є один, де я роблю, є одна квартира, там живе чоловік, і в нього постійно якісь доставки. І його постійно нема вдома. Тобто всі його якісь покупки, доставки приймаю я. І за це він віддячує. Я не знаю, чому він почав мені віддячувати мисливськими колбасками, але напевно десь він робить, що він їх може так доставати. Чи купляє, не знаю. І мені ще було сідер. Дуже смачний. Я зараз ставлю картинку і повернусь до вас. Ось такий сидр. Боже, вкуснішого а-ля шампанського я не куштувала ніколи. От спробуйте. Я вам я не знаю, скільки він коштує. Ну, напевно, може до 100 гривень, може дешевше. Дуже смачний. Там 8,5, правда, оборотів. Це так. Це я йшла з роботи, так розслабилась хорошо, що до сих пор мене так ще. Десь я ще така кумарна. О, дуже смачно. Ну от дуже. Спробуйте. Фрагаліна, б'янка, сідер. Це оболонь робить. Клас. І ось такі мені колбаски подарив. Я думаю, що з ними робити? Я так їх не їм. Пиво я не п'ю. От що мені? Я вирішила приготувати пасту. Вам покажу. Бистрий, вкусний рецепт з таких ковбасок. Так, продовжуємо. Також на ринку я купила хлібці. 62 гривні. Випила вже таку водичку бювет. Ну, дуже смачна. На цей раз грейпфрут, розмарин. Ну, так, да, тут є цукор. В отличие от Моршинської, ну, дуже смачна водичка, от дуже. Теж рекомендую. Так, купила собі пару, оставлю, мужу положу посилочку. Такі вафлі, вони смачні, перебивають охоту до солодкого і дійсно якісні вафлі, ну, вкусно.
Так, на ринку теж купила помідори 40 гривень, огірки 35 гривень. Так, ось таку тушку хека купила, 15 гривень за 100 грам. Я не дивилась, чеку скільки. Не тушку, а філе. Зроблю або з овощами, або просто пожарю. Так, ось такі губки по 10 гривень. А порошок, мені поки цього одній вистачає. От, з бабушкою. Так, купила сардельки вже, приморозила, бо такі вже вони в мене на роботі лежали. Вже такі були печальні, ну нормально. Укрпромпостач. Так, купила печінку 52 гривні в АТБ смачна. Ось такі окорочка, це бабушки варю. Так, ну і всі, сметанка, ну і всі покупки. Також приїжджали бабусі, дідусь Артема, привезли мені смородини, абрикосів. Це було, я не знімала, як-то все було тяжко. А зараз покажу, я закрила трошки. Да, от я закрила, мені чогось захотіли закрити, тому що я джеми люблю. І з блінчиками, і з тостами. Тому або воно пропало би, або а то не пропаде. Ось так от. Так, щас, зараз покажу консервацію і рецепт пасти. Трошки насушила крупу, бо пропадав. Так, і ось моє багатство. Абрикоски. Ну, трошки менше смородини закрила. Стоку. Хай буде на зиму. Для не все. Тому що зараз це дуже дорого коштує, щоб просто викидати. Ну, замарилася. Ну, я не привикла до цього. Завжди я був свікров закривала, чоловік дуже спокійний до всієї консервації, тому я якось так була на лайті. Уморилась. Так, для рецепту швидкої, вкуснющої пасти з мисливськими ковбасками, що нам треба? Макарони, кетчуп, цибулька, помідорки, соєвий соус, олійка, чесничок, самі ковбаски. І хто дивились мої шоти, знають, як я люблю салатик, як в тіктокі салатик, а з помідорками, огірком, цибулькою, зеленню і олійкою. І я дуже ще з дитинства цей салат називаю макання. Я макаю туди хлібушек. Так от, я знайшла ідеальний хліб для цього салату. Ось такий цар хліб, називається Петриківський, як магазин колбасний. Боже, дівчата, хлопці, він такий м'якенький, він такий смачненький. Обов'язково рекомендую купити, спробувати. Так, у мене вже вода почти закипіла. Я завжди в чайнику ставлю кастрюлю на розкаленную плиту, заливаю окропом і вже готовий окроп для варки. Береже не фінанси, а час. Так. Нарізаємо ковбаски такими тоненькими кільцями. Це дуже смачні ковбаски. Я коли спробувала їх, вони мені напомнили краківську ковбаску. Далі цибульку, чеснок. Та помідорку. Також зверху потрібен або твердий сир або пармезан. Ні того в мене нема зараз, тому я буду додавати ось таку приправу овочі по-італійськи з натуральним сиром чеддер. Дуже-дуже дає такий смак сиру.
так що рекомендую спробувати. Обжарюємо цибульку та чесник. Додаємо ковбаски і обсмажуємо ще до золотистої корочки, коринки. Так, додаємо томат, кетчуп, соєвий соус, приправку і тушимо, жаримо ще трішки. Все готово. Ось така вкуснота вийшла. Всім, хто буде їсти, дивіться відео. Всім приємного. Пишіть коменти. Дуже потребую обратного зв'язку, бо якось знімаєш і таке відчуття, що в пустоту. Я трішки відійшла, планую для вас знімати більше відео, планую конкурс, так що давайте будемо спілкуватися. Ще раз всім приємного, хто смакує. Дякую вам за те, що ви в мене є. Хоч трішки відлікаюсь на ці зйомки. І тримаємося, бо тяжко. Тяжко. Ну, тримаємося, бо ми того варті. Всіх цілую. Всім пока. Слухайте, по скрипту. Я не очікувала. Дуже смачно. Обов'язково рекомендую приготувати. Цьом-цьом.